13 конкурсанток з усієї області та міста Чернівці змагаються за звання найкращої медичної сестри. Оцінює журі. Розпочинається конкурс з представлень учасниць. Далі конкурсантки демонструють свої таланти. Співають. Ой, ти Мартина Ягапка. Танцюють. Розповідають вірші, а ще хизуються кулінарними здібностями. Телятина у вишневому соусі. Моя коронна страва. Враз у роті розтане. Юлія Ончо на конкурсі представляє Сторожинецьку центральну районну лікарню. Дуже цікаво було, що спробувати нове, подивитися, що я можу. В хірургічному кабінеті завжди важка робота, напевно, важча з усіх. Але воно цікаво. Кожен день спілкуєшся з людьми, перев'язки, операції. Чи можеш сказати якийсь випадок своєї роботи, який дійсно тобі запам'ятався найбільше? Хворому стало погано і втрачав свідомість. Я то з усієї сили, скільки мала сили, так розрахувала на нього. Так пощочено, щоб він прийшов до себе. Це перша невідкладна допомога. Поки одна учасниця виступає на сцені, інші конкурсантки готуються за ваштунками. Що там відбувається, зараз побачимо. Я бажала і хотіла, мріяла ще з дитинства бути, працювати в медичній установі. Я працюю у відділенні приймальному. Це є досить складна робота, тому що потрібно вчасно зреагувати, надати медичну допомогу. Путильщина, Вижниччина, Кельменеччина, Кіцманщина. Кожна конкурсантка отримала відзнаку, пам'ятний подарунок та грошову винагороду. Третє місце на конкурсі здобула медична сестра Чернівецького обласного діагностичного центру Яна Верстюк. Друге місце виборола Інна Калинчук, представниця Кіцманського центру первинної медико-санітарної допомоги. А перемогу здобула медсестра Новоселицької центральної районної лікарні Марія Дощак. Здивування, шок, радість, все, я не очікувала, чесно. Всі дівчатка були такі чудові, всі дівчатка були кращими, я не знаю, мене переповнюють емоції. Деколи тяжко, але все одно я люблю свою роботу і воно того варте. Душевно, трошечки сумно, що ми не можемо вилікувати всім, допомогти всім, оцим, напевно, саме таке морально тяжко. А так, взагалі, коли бачиш подяку, радість в очах хворого, то воно себе оправдує, всі в тому, всі хвилювання. Дуже задоволена, дуже гарний конкурс, гарно вдячна організаторам, моїй підтримці. Конкурс дуже нелегкий, особливо перша частина, дуже важка, але ми справилися. Ми задоволені рівнем підготовки, ми бачимо, що немає різниці, де, на якому, в якому лікувально-профілактичному закладі нашої області працює та чи інша конкурсантка сьогоднішнього дійства. Цьогоріч Марія Дощак представлятиме Буковину на всеукраїнському конкурсі «Ескулап професіонал», який відбудеться у Харкові. Дмитро Заня, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».